Серед загиблих є одна жінка. Значить, і 5 мужчин. 70-й, 81-й, 57-й, 76-й, 89-й рік. Наразі можна зробити такий вивід, що вони їхали за кордону, бо наявні закордонні паспорта в людей. Попередньо, так як ми опрацювали в Жодані, відбулося зіткнення в задню частину попутного вантажного автомобіля, що призвело до його з'їзду в кювет по правий по напрямку руху. Кримінальне провадження відкрите. Зараз внесені відомості за частиною 3 статті 286 порушення правил безпеки дорожнього руху особою, яка керує транспортним засобом, що призвело до загибелі більше 2 осіб.